При виконанні бойового завдання у Бахмуті загинув словотичанин Олександр Жирносек. Після закінчення школи номер 3 Олександр, як його батько Віктор Володимирович, який будував місто Славутич, освоював мирну професію будівельника. Працював у міських будівельних компаніях. З початком війни без вагань добровольцем пішов захищати нашу країну. Служив на сході країни старшим стрільцем роти спеціального призначення однієї з військових частин ЗСУ. Ворожий обстріл забрав його життя на 42-му році. Кожного тижня
є тут грани. І та подія, яка збирає нас тут в грані, є сповнена великого болю та великих сліз. Я хочу, щоб ми приходили до храму з нагоди якихось радісних подій. І для будь-якого священника є радісно, коли людей багато у храмі. Але є моменти, коли хочеться, щоб не було тих складних і важких подій, і нас не було багато у храмі, і ми не приходили більше сюди з нагоди цих важких подій. З нагоди прощання з нашими героями, з воїнами, які віддали найцінніше, поклали на престол батьківщини своє життя. Сьогодні є найважчим близьким воїна Олександра. Бо вони втратили рідну людину. Бо ми сьогодні втратили, прощаємося ще з одним воїном-захисником, який своїм життям досвідчив одну з найбільших заповідей, про яку каже Христос, про любов до ближнього. Він цю чесноту любові досвідчив не словами, а досвідчив своїм життям. Сьогодні наша земля, багатостраждальна українська земля, яка, якщо відкрити сторінки історії, бачимо, віками є скроплена кров'ю наших героїв, наших найкращих. Сьогодні ми молимося за упокій його душі. Сьогодні ми молимося за те, щоб ми більше не приходили сюди до храму з таких подій. І просимо Бога, щоб наша перемога настала якнайшвидше. І сьогодні кожен із нас повинен докласти всіх зусиль в єдності, всіх зусиль в одності, в однодумності заради нашої спільної мети, нашої спільної перемоги. Нехай милосердний Господь, як люблячий Батько, упокоїть душу спочивого воїна Олександра на місці світлому, на місці квітучому, на місці, де немає вже болі, де немає плачу, де немає війни, де немає зітхання, але життя вічне і життя безконечне. Амінь. Слава Україні! Справді, сьогодні знову сповнивши день журби, день болю для кожного. Для кожного сповнивчанина, для кожного українця, особливо для рідних і близьких, воїна, це тим прощаються батьки, рідні, друзі, побратими. Нам дуже хочеться, щоб все це припинилося. Ми справді більше не хочемо тут збиратися в храмі і проводити наших героїв. Є багато гарних, достойних днів, щоб зібратися в храмі. Але чи можемо ми зараз зупинитися і повірити нашому ворогу? Ми всі знаємо відповідь. Це неможливо. Бо ми добре знаємо нашого ворога і знаємо, що маємо зібратися. І ми маємо битись і боронитись, поки не звільнимо останній метр нашої землі, на яку би це могло впасти.
бо ми маємо бути гідними всіх, кожного, хто загинув. А ворог має відповісти за смерть кожного сина, кожного батька, доньки чи матері, кожного, хто загинув від окупантів. І ми маємо робити все, кожен, для того, щоб ця перемога була якнайшвидше. Кожен на своєму місці. Починаючи з того, щоб просто подякувати нашим воїнам. Це ніколи не буває зайвим. Просто сказати дякую. І допомогти практично. Бути з'єднаними. І мати спільну думку. Що в нас є наша одна країна. Наша Україна, за яку віддають життя найкращі наші хлопці. Найкращі наші дівчата. Бо люблять вони. І ми маємо любити. Любити ближнього свого. Любити землю свою. Захищати її стояти. Стояти до повного звільнення. Маємо бути гідними пам'яті і берегти її. Передаючись по країнам. Гідними перед тими дітьми, які втратили батьків. Найбільше співчуття сьогодні рідні близькі Олександр. Це дуже важко, коли батьки ховають своїх дітей. Мені здається, гіршого горя в житті родини просто не буває. Просто не буває, коли ти прощаєшся з тим, кого вирос. Тримайтесь, і ми маємо вас підтримати. Вічна слава, вічна пам'ять нашому Богу. Слава Україні. Героям слава.